Зустрінемось пізніше. Міністр культури, молоді і спорту Володимир Бородянський відмовився брати участь в організованому Нацспілкою журналістів України публічному обговоренні майбутнього законопроекту про регулювання журналістської діяльності. Чому, з'ясував Даніїл Снісар. Контроль над блогерами, штрафи за збитковість видання та в'язниця за дезінформацію. Про плани щодо регулювання діяльності українських ЗМІ вперше заявили на парламентських слуханнях з питань безпеки журналістів місяць тому. Нововведення анонсував донедавна директор одного з телеканалів, нардеп із монобільшості і голова Комітету з гуманітарної політики Олександр Ткаченко. Згодом указ про доручення Кабміну розробити нове законодавство підписав президент. Про урядові ініціативи сьогодні говорили в Національній спілці журналістів. У публічному обговоренні взяли участь медійники, блогери, фахівці та юристи. Запрошували міністра культури, але той НСЖУ відмовив. Мовляв, зустріч згодом самі організують. Найкращою ілюстрацією відкритості Міністерства культури і уряду до діалогу із журналістами щодо наших прав і змін медіазаконодавства є це порожнє місце і ось ця табличка пана Володимира Бородянського. Обмеження конкуренції, ручне керування ЗМІ та ліквідація незручних редакцій у спілці журналістів вважають законодавчі ініціативи повністю суперечать засадам свободи слова. Ми вважаємо, що ці ініціативи на сьогодні є спрямовані на залякування українських журналістів, принаймні той формат, з яким виходить на сьогодні уряд і міністерство, без підготовленого законопроекту, без механізмів, лише слайди і лише ключовий напрям. Дуже часто говорять не про те, який продукт роблять люди, які відповідають за свій продукт, журналісти. Які статті вони пишуть, про що вони пишуть, які ефіри роблять. А розмова постійно йде, у кого на каналі вони працюють, хто є там утримувачем, бенефіціаром того чи іншого ЗМІ і так далі. Це просто перенос стрілки і перенос особистої відповідальності. Карати журналістів хочуть кримінальною відповідальністю. В міністерстві пропонують створити посаду омбудсмена, який виявлятиме фейкові новини і звертатиметься до суду. Криміналізація дезінформації, як це називає пан Бородянський, скоріше за все призведе з нашими судами, з нашою сьогоднішньою існуючою судовою системою, призведе до того, що скоріше за все корупціонери перш за все будуть робити рецидивістами саме журналістів-розслідувачів. Планують включити до нового закону і норму про безпеку роботи журналістів. Однак, за словами експертів, чекати на суттєві нововведення у цьому питанні не варто. Это сводится всего лишь к тому, что уже совершенные преступления против журналистов просто оформляются быстрее. Туда просто быстрее выезжают наряды милиции. Это просто, вы знаете, на первичном этапе мы имеем шанс, например, увидеть машину с мигалками не через 2 часа, а, например, через 20 минут. Решает ли это кардинальную ситуацию? Не решает. Внести новий законопроект на розгляд парламенту уряд має до 31 грудня. І якщо підходи, озвучені монобільшістю, не змінять, уже в новому році Україна стане в один ряд з Білоруссю, Китаєм, Сінгапуром, країнами, в яких за дезінформацію передбачена кримінальна відповідальність. Даніїл Снісар, Сергій Дубінін, подробиці телеканал Інтер.